Іскри від металу. У майстерні в Знам'янці місцеві ковалі роблять установки для кріплення кулеметів, а коротко – турелі. Корисна хлопцям тим, що вони, знаходячись у своєму бліндажі, не виходять на поверхню і оглядають свої позиції дистанційно. Турель встановлюється за 20 метрів від позиції, вона маскується, там працює камера, камера працює на 180 градусів, тобто турель повертається вліво-вправо, і тоді є можливість оглянути всі позиції. Ну, якщо раптово наступає ворог, вони можуть зупинити цю хвилю. Ці турелі на дистанційному управлінні без підзарядки можуть працювати 2 доби. Метнули живлення, повернули наліво, повернули направо, постріл розібралося за 3 секунди, тобто не складна конструкція. Робити турелі знам'янські ковалі почали торік на прохання знайомих бійців. Спочатку виготовили 1 і протестували на полігоні. Нині запит на них від бійців значний. До роботи долучилися з 10 місцевих ковалів і всі на волонтерських засадах, поза основною роботою. І все власним коштом. Окрім турелей, команда виготовляє скоби для бліндажів, пічки та інше оснащення для наших захисників. Щоб була вже ж побєда, хочеться, щоб була побєда вже, щоб люди там трошечки легше було. Ми тут, вони там. Знам'янські ковалі таких турелей зробили вже декілька десятків, і їх активно використовують наші захисники на усіх напрямках фронту. З вірою перемогу зі Знам'янки. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.